Я Наталія Мусієнко. Ми Європа Ностра – це така класична європейська організація захисту культурної спадщини. Наступного року вона святкує своє 60-річчя. Але тільки цього року, після багатьох років роботи, нарешті наші проєкти зайняли перші місця. І це дуже важливо, дуже важливо. Перш за все, тому що наші громадські організації, наші інституції, культурні інституції навчалися і навчилися, як представляти себе в європейському світі. Конкуренція шалена. І ми все це знаємо. Але і підтримка України теж дуже висока. Але ці проекти унікальні. Ми страшенно радіємо, що наш Міжнародний день вишиванки, що наша прекрасна реставрація Андріївської церкви зайняли призові місця. І ми сподіваємось, і ми впевнені, що наступного року буде ще більше проєктів. Тому що насправді, дуже багато цікавих проєктів подавалися цього року. І ці проєкти, які зайняли призові місця, вони там перші з перших. Але інші проєкти теж феноменально прекрасні. І ми сподіваємось, що ця гребля вже прорвала. І Україна виходить на такий рівень, могутній рівень нових проєктів. Впевнені, що ці два прекрасних наших проєкти будуть надихати інші українські проєкти на перемоги. Багато проєктів, які подалися цього року, і це були ті проєкти, які пройшли через Український культурний фонд. І я хочу особливо підкреслити роль Українського культурного фонду в цьому. Тобто вона опосередкована, але насправді вона є дуже важлива. Європа Ностра робить головні акценти у підтримці України. Це перш за все підтримка захисників і захисниць української культурної спадщини. Є така стипендія, створена Європа Ностру, яку вже отримали 106 наших захисників і захисниць культурної спадщини. І це буде збільшуватись. Другий акцент – це як допомогти нашим напівзруйнованим об'єктам культурної спадщини перейти цю зиму. Піввектори вже обозначені. Треба підтримувати не тільки культурну спадщину, артефакти і так далі, а не забувати і, перш за все, підтримувати людей, які все це роблять, які все це створюють, які віддають себе на багато дуже. У нас є прикладів, і вони настільки зворушливі. Вони всі є анонімні поки, але вони є дуже зворушливі, як люди підтримують культурну спадщину і на окупованих територіях, і на деокупованих територіях. Це величезна робота, і ми, Європа Ностра, ми пишаємось, що ми їх підтримуємо.